Привіт! Сьогодні ми готуємо цільнозернове печиво без цукру для усіх, хто на здоровому. Це простий рецепт з типових продуктів з холодильника. Почнемо з борошна! Важливо взяти свіжі яйця. Парне молоко юної кози з прованських полів. Екстракт ванілі чайного дерева. Вимішуємо баобабовою лопаткою з кенії. Це що? Гулон, цільнозернове печиво без цукру для тих, хто на здоровому. То вже хтось таке зробив? А раніше то цільнозерновий гулон без цукру не можна було дати? Хотіли подивитися, як я козу буду доїти, так?